У справі політв'язня Едема Бекірова окупаційні слідчі представили результати 3 експертиз – психіатричної, судово-біологічної та судово-балістичної. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала його донька Елеонора Бекірова. Зі слів адвоката Ісляма Веліляєва, їй стало відомо, що її батька психіатрична експертиза визнала осудним. І цей результат родичі та захисники Едема Бекірова оскаржувати не збираються. А от з висновками 2 інших експертиз вони цілковито не згодні. Балістична експертиза нібито показала, що предмети, вилучені у Едема Бекірова під час затримання, були вибуховими, а біологічна буцімто довела, що на них були сліди його ДНК. Однак, як наголошує Елеонора Бекірова, біологічні зразки у її батька були відібрані насильницьким шляхом без присутності його адвоката. Естественно, адвокат и мой отец сразу выразили свое возражение и несогласие с результатами этих экспертиз. Все это несправедливо и абсурдно. Очевидно, что они использовали ту биологическую массу, которая была изъята незаконно в первый же день. Едема Бекірова окупаційні силовики затримали торік у грудні на адмінмежі з анексованим Кримом. Він їхав на півострів навідати свою матір. Натомість кримського татарина звинуватили в організації схованки з боєприпасами на території Криму та в участі у громадському формуванні «Аскер». Едем Бекіров – інвалід 1-ї групи, має серйозну ваду серця, цукровий діабет, у нього ампутована нога. Попри це, окупанти тримають його у слідчому ізоляторі і не надають йому необхідної медичної допомоги.